Вітаю! Мене звати Денис, і зараз ми з вами подивимося загальноосвітню школу майбутнього IT Step School Дніпро. Ми знаходимося за адресою проспект Пушкіна, 59. Саме тут навчаються наші старші учні з 5 по 11 класи. Ну що, ходімо на екскурсію! І почнемо ми нашу екскурсію з першого поверху, на якому знаходяться кабінет адміністрації школи. Тут учні завжди можуть особисто поспілкуватися з директором школи, та саме тут працюють наші менеджери навчального процесу, які завжди готові надати консультацію та відповіді на будь-які питання. Шкільний кафетерій, який спроєктовано таким чином, щоб дітям було максимально зручно та комфортно, і де обіди завжди подаються гарячими за рахунок сучасно обладнаної лінії роздачі. Та яскраві сучасні аудиторії, яких діти, окрім звичайних загальноосвітніх предметів, вивчають робототехніку, мови програмування, веб-розробку, саунд-дизайн та відеомонтаж, створюють гаджети для розумного будинку, а також поглиблено вивчають ще й іноземні мови, такі як англійська, іспанська, німецька та китайська. Інтерактивні уроки в форматі VR – невід'ємна частина навчання в IT Step School. Завдяки окулярам віртуальної реальності учні можуть подорожувати у часі на уроках історії, у просторі на уроках географії та навіть подивитися на людський організм зсередини на уроках біології. Найулюбленіша серед учнів аудиторія першого поверху – шкільна лабораторія. Саме тут знаходиться Science Bus, в якому зберігається все необхідне обладнання для практичних занять з фізики, хімії та біології. Знаходиться велика конференц-зала, в якій проходять усі шкільні заходи, такі як презентації, семінари, майстер-класи, зустрічі з успішними відомими людьми міста та захист проєктів наших учнів. Третій поверх особливий не тільки тим, що тут знаходяться аудиторії, а ще й учительська, куди діти можуть завітати за консультацією викладача. А також лаунж-зона, де учні можуть відпочити на м'яких кріслах або ж поспілкуватися наодинці зі шкільним психологом. Якщо ви бажаєте розкрити творчий та інтелектуальний потенціал вашої дитини, ласкаво просимо в IT Step School Дніпро. Ми готуємо до майбутнього.